Попри всі складнощі війни, у Шосткінській громаді поступово відновлюють економіку і працюють над забезпеченням потреб місцевого населення. Зокрема, освітянам доручено опрацювати можливі варіанти оздоровлення дітей влітку. Вряд ли нам удасться зробити таку систему, коли діти прийшли в школи і пришкільні табори запрацювали, або ще десь зібрали ми дітей. Але навпаки, якщо викладачі підуть до дітей у їхні двори, де вони відпочивають, і таке інше, і організують там які-то елементарні досуги, яку-то там розважальні програми з невеликою кількістю дітей, там, де є можливість в случай повітряної тривоги, куди ховатися і таке інше, то це абсолютно можливо. Давайте подумаємо. Тобто навпаки, не діти приходять до навчального закладу, а викладачі йдуть до дітей там, де вони живуть по місту проживання. Наразі управлінням освіти також розглядається варіант оздоровлення дітей за кордоном. Ми зараз вивчаємо пропозиції щодо організації невеликих груп, зокрема дітей з сімей, де батьки захищають нашу Україну, щодо оздоровлення за межами України. Але наразі є питання щодо проплати, адже в програмах щодо оздоровлення не закладені кошти на такий відпочинок. Тому зараз пропозиції вивчаються. Поки ж діти і дорослі мають змогу відпочити біля місцевих водойм. Їх вже перевірили відповідні служби. Працівниками міськрайонного відділу обласного лабораторного центру відібрано 28 проб. Всі вони відповідають нормам. Вода моніториться два рази на тиждень. В основному це озеро Галінківське нашого міста. Значить, крім того, дослідження проводяться і піску при берегової зони. Тобто зараз це озеро активно використовується, тому це є вкрай необхідним. Проте хочу звернути увагу, що на минулому тижні ми також отримали підтвердження осередку на нашій території особливо небезпечних інфекцій, спільних для людей і тварин – це кишковий іртеніоз і тулеремія. Тому звертаю увагу, що якщо ми відпочиваємо на водоймах, які є на території нашої громади, то ми не миємо овочі, не п'ємо цю воду і миємо руки питною водою, тобто запасаємося питною водою, коли йдемо в місця відпочинку. Задля підтримки морального духу місцевого населення у громаді проводять терапію мистецтвом. Відповідні заходи проходять в арт-центрі та бібліотечній системі. Минулого тижня провели акцію, патріотичну акцію «Просто небо» з мистецтвом до перемоги біля арт-центру, головною метою якої було підтримка Збройних сил, а також відволікання від тяжких роздумів нашого населення і також внушали їм надію на скору нашого перемогу. Місцеві промисловці продовжують нарощувати темпи виробництва. Більшість підприємців вже працюють у більш-менш завантаженому режимі. Що стосується обсягу випуску промислової продукції, то темп росту відповідно до попереднього періоду минулого року становить близько 85%. Одним із напрямків також для наших громадян є вид діяльності як самоорганізація, вже є такі випадки на нашій території. Також працюємо напрямку організації як міських, так і приміських перевезень. Є певні проблеми у паливно-мастильних матеріалах, але вони вирішуються, перевезення здійснюються. Як було повідомлено, ситуація з паливно-мастильними матеріалами залишається критичною. Відтак, питання з економією пального у громаді, як і в області в цілому, стоїть гостро. Управління надзвичайної ситуації працює у посиленому режимі. Протягом цього тижня займалося поповненням матеріально-технічного забезпечення для тероборони. Велику увагу уділяє придбанню паливно-мастильних матеріалів. На сьогоднішній день ситуація залишається критичною. Бензин, газ у нас в міста періодично довозиться, дизпалива в даний час майже немає.
У пошуках притулку до громади прибувають внутрішньопереміщені особи. Таких на сьогодні в управлінні праці та соціального захисту населення зареєстровано понад 2 тисячі осіб. На сьогоднішній день у нас 2038 осіб. В основному за минулий тиждень і за попередній це особи, які приїхали до нашого міста з Збуди. Вони реєструються як внутрішньопереміщені особи. Ми оформлюємо весь пакет документів для того, щоб вони отримали фінансову допомогу від держави. 2000 для дорослих і для дітей та осіб з інвалідністю по 3000. Це щомісяця. Днями внаслідок аварії Шосткінщина залишилася без електро- та водопостачання. Ситуацію вдалося стабілізувати за годину. Вся північ Сумської області була виключена від електроенергії в аварійних умовах майже на годину. І це ще раз говорить про те, що ми зовсім по-іншому повинні підходити до організації своїх робочих місць, до організації роботи підприємств і установ. Це не виключене повторення таких подій в зв'язку з війною, в зв'язку з роз'єднанням енергетичних систем. І в цьому умовах, коли немає електроенергії, зразу виключилась вода, зупинились ліфти, не дай Бог не буде тепла і таке інше. І в цих умовах ми повинні продовжувати жити і організовувати життєдіяльність нашої громади. На випадок подібних надзвичайних ситуацій в центральній районній лікарні вже розпочали підготовку до часткового переведення закладу на автономний режим. Ці дні займалися за вашим дорученням питаннями автономного енерго- і теплозабезпечення. По теплозабезпеченню надали фахівцям відповідні інформацію, яку вони просили. Чекаємо тепер від них пропозицій. По енергозабезпеченню визначаємося з проєктантом. У подальшому робота в цьому напрямку продовжиться, запевнив головний лікар Шосткінської центральної районної лікарні. Зовсім скоро у Шостці з'явиться патріотичний мурал. Малюнок створюють на одній зі стін фахового коледжу імені Кожедуба. Роботи стартували у вівторок, завершити планують за тиждень. Виникла така ідея розфарбувати щось таке, стіни, да, паркан, щоб прикрасити наше місто, залучити до цього молодь, щоб підняти їхній патріотичний дух, згуртувати їх, і тому вирішили малювати мурал. Над муралом працюють місцеві активісти під керівництвом художниці Олесі Волкової. Малюють патріотичний сюжет, який об'єднав у собі пропозиції пересічних містян. Сама ідея проєкту була в тому, щоб нам наші містяни з Шостки скидали різні ідеї. Хто вміє малювати, вони малювали свої ескізи, власне, там скидували певні фотографії, картинки з інтернету. А вже Олеся об'єднала це все в єдиний ескіз. Тобто була вже якась сформована ідея, яку люди хочуть там, це чи персони, чи природа. Тобто Олеся вже сформувала в єдиний цікавий такий проєкт, який ми будемо малювати. Малюнок складається з декількох частин. Всі вони переплітаються між собою і символізують розквіт України. Така жінка, Україна з лелечими крилами, яка молиться за всю Україну, за своїх синів, за всіх мешканців. Ну і така квітка буде, яка розквітає, і тут, можливо, не дуже видно, але це буде символ трішки перекликатись з тризубом. В національних кольорах, так, мапа України, вона буде вінком на голові жінки, тому всі образи переплітаються, так, заміксовані. Найвідповідальніша місія дісталася студенту коледжу Дмитру. Хлопець малює ескіз композиції, який у подальшому і будуть розмальовувати. Дмитро впевнений, що ця робота залишить незабутній слід в рідному навчальному закладі. Це буде прекрасне місце для фотографій, особливо коли в коледжі у нас будуть випускатись студенти. Якраз це буде найкраща зона для фотографій на майбутнє. Може, повернуся зі своєю жінкою, дітьми і буду дивитися і згадувати цей час. Долучитися до створення патріотичного муралу вирішив Ігор Орловський. Хлопець також студент. Вивчає комп'ютерні технології, тож пензлі у руках триматиме вперше. Будь-який патріотичний мурал, він має певне значення, особливо в такий час. І гадаю, що
після нашої перемоги дивитися на нього буде дуже приємно. Окрім студентів, на подвір'ї коледжу зібралися й активні містяни. Пані Оксана прийшла разом із донечкою. Жінка переконана, що це патріотичний вчинок для неї і приклад для дитини. Вирішили також прийти на допомогу, ну, і, можна так сказати, і для дитини такий приклад, і взагалі ну, така гарна ініціатива. Ми не любимо сидіти на місці, тому будь-який креатив, ми тільки за і туди біжимо. Долучитися до створення патріотичного муралу можуть всі охочі. Ініціатори проєкту запевняють, роботи вистачить усім.